На Волині судитимуть псевдопрокурорку. Слідство встановило, що 32-річна жителька селища Станиця Луганська, що на Луганщині, причетна до колабораційної діяльності. Жінку обвинувачують у тому, що у квітні цього року вона добровільно погодилася співпрацювати із загарбниками. Остання обійняла одну з посад у прокуратурі так званої ЛНР. Досудове розслідування здійснювали слідчі Волинської СБУ в порядку спеціального досудового розслідування за відсутності самої підозрюваної. Волинська обласна прокуратура вже скерувала до суду обвинувальний акт. У разі доведення вини жінка може провести за ґратами до 15 років.